Давайте помолимося слово, яке перед нами. Дорогий Господь, ми сьогодні приходимо до Тебе, щоб почути Твоє слово. Ми знаємо, що Твоє слово, воно живе і діюче. Воно міняє нас, наше життя, Господь, всі ситуації в нашому житті. І ми просимо, Господь, дай нам віру. І дай нам відкрите серце, щоб почути, Господь, щоб повірити. А Ти, Господь, роби все, що хочеш, бо Ти Бог добрий і милосердний. В ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я дуже рада кожного з вас бачити. Дорогі брати та сестри, у нас сьогодні передостаннє служіння 2022 року. Наступне служіння буде останнім, воно буде незвичайне. Це буде якраз 25 грудня, Різдво, і у нас буде різдвяна постанова. Її готують, тому це буде свято. Запрошуйте своїх друзів, запрошуйте своїх рідних. Ми сьогодні будемо показувати запрошення, яке можна взяти в фоє нашого залу тут, внизу, при виході на підвіконнях. І ми можемо запросити всіх, хто для нас дорогі, щоб вони разом з нами відсвяткували це Різдво. А зараз, знаєте, перед моєю проповіддю я хочу згадати таке свідоцтво. Недавно до мене підійшла одна сестра, і вона каже: «Пастор, я хочу вам засвідкувати. В минулому році ви якраз проповідували останнє служіння 21-го року, і ми строїли плани на 22-й рік. І я перед Богом строїла плани. І я хочу вам сказати, що все, що я записала, я так зрозуміла, що вона прийшла додому, і все, що вона планувала тут на служінні, в молитві, вона прийшла додому і все записала. Вона каже: я хочу вам засвідчити, що всі ці плани, вони звершилися. Навіть більше. Ми з чоловіком навіть мали дві подорожі в 2022 році. І знаєте, вона мені це розказує, і я розумію. От я її слухаю, і я її розумію. Життя продовжується. Дорогі брати та сестри, щоб зараз не відчували ми живемо в такій обстановці всі, щоб ми не відчували, але життя продовжується. Господь, Він був з нами, Господь є з нами і Господь буде з нами. Тому ми можемо планувати, ми можемо дивитися в майбутнє з радістю, з вірою. І тому я назвала свою проповідь «З вірою у 2023 рік». «З вірою у 2023 рік». Знаєте, ми в цьому 2022 році навчилися дуже багатьом речам. Ну, ми вчилися. І я вірю, що багато з нас навчилися дуже важливим речам. Ми навчилися довіряти Богу. Перше – це довіряти Богу. Тому мій перший такий пункт називається «Довіра». Як важно, як важливо довіряти Богу. І я зараз хочу, щоб ми прочитали два місця з Біблії. Вони стосуються Давіда, які кажуть про те, як він довіряв Богу. В складних ситуаціях свого життя, як він довіряв Богу. І ми прочитаємо два місця з Біблії. Перше – це 1 Самуїла, 24 розділ, 3 вірш. Тому Саул – це був перший цар Ізраїля. Тому Саул відібрав з усього з Ізраїлю 3000 кращих воїнів, а в російському переводі написано «отборних воїнів», і вирушив на пошуки Давіда та його людей серед скель, де ходять хіба що дикі кози. Тобто цар Саул і з ними 3000 кращих воїнів, вони пішли, щоб шукати Давіда, з ціллю схватити його і знищити його. І ось в Псалмі 57, 5 вірш, що відчуває Давид, коли він знає, що його шукають ці 3000 отборних воїнів. Псалом 57, він так і починається. Псалом Давида, коли сховався від Саула до печери. Тобто Давид ховається у печері, бо він знає, що загрожує його життю. І ось ми прочитаємо 5 вірш. «Я перебуваю серед левів, лежу між тими, що дихають вогнем. Такі людські нащадки, їхні зуби, як списи і стріли, а їхній язик – гострий меч». В іншому перекладі написано «лежу серед левів, що пожирають людей». Послухайте, Давид, він знав, що його шукають 3000 воїнів. І він знав, що вони такі, як леви. Якщо вони вже націлилися шукати, вони хочуть знайти, щоб знищити.
Я не знаю, як ви, мені достатньо було знати, що мене один лев шукає. Якщо б я знала, що мене шукає якийсь лев, який пожирає людей, то, знаєте, я думаю, що я б не то, що ходила, оглядалася, я б навіть боялася вийти з хати, коли б я знала, що один лев мене шукає. А Давид каже, а мене 3000 левів шукають. І вони шукають, щоб не просто там ай-яй-яй сказати, а щоб схватити і знищити. Скажіть, це страшно? Я думаю, що Давидові було дуже страшно. Йому було дуже страшно. Тому він і ховався в цій печері. Але як він в цей час себе веде? Що робить Давид? От як він спасається, як він душу свою спасає від цього страху? І дивіться, 57-й цей псалом, другий вірш, тут каже Давид: «Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на тебе покладається душа моя, і в тіні крил твоїх я перебуватиму, доки не мене лихо». Знаєте, що робить Давид, коли йому загрожує, його життю загрожує смерть? Він ховається у Бозі. Він каже: «Господь, я в тобі скриюся, я в тобі сховаюся, доки не пройдуть ці біди». А як це практично? Знаєте, що робить Давид, коли він знає, що 3000 левів його шукають? Він переводить свідомо, він свідомо це робить. Він переводить погляд всіх левів і дивиться на Господа. Він розмірковує, він дякує, він співає, він проголошує Боже Слово, він шукає Бога. І знаєте що? Він включає свою уяву, він уявляє, уявляє не те, що леви його схватили і вбивають, а він уявляє, що Бог, він його як пташка покриває крилами, і він ховається в Бозі, і знаєте, він дякує за цю допомогу Богу, і знаєте, йому стає легше, йому на душі стає легше, тобто він ховається в Бозі, доки пройдуть біди. А що ж Бог, як Бог відповідає на це? І ми читаємо далі, цей псалом, 3-4 вірш каже: «Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, який чинить мені добро. Він пошле поміч з неба і врятує мене. Він осоромить тих, хто глумляться наді мною». А знаєте, що Бог робить? А Бог відповідає надприродньо Давиду. Надприродньо відповідає Давиду. Він береже його. Він не дає його вздобич зубам цих левів. Не дає. Ну, здавалося б, уже от-от ми читаємо, як це відбувалося, уже ось-ось його повинні схватити. Але Господь який чудеса робить, і ні. І Давид знову захищений, Давид здоровий. І ми знаємо, чим скінчилася ця історія. Знаєте що? Так ніхто його не схватив. Давид залишився живий, і він став царем Ізраїлю. І ми знаємо, що він царював, і він помер вже будучи в віці людиною. Він все своє життя служив Богу, Господь захищав його. І знаєте, дорогі брати та сестри, я читала цей псалом, 57-й, декілька місяців назад. Оце про цих левів я читала декілька місяців назад. І от зранку я читала цей псалом, а в день я почула розповідь Арістовича. Да? Ми тоді, на початку війни, ми дуже часто, багато з нас дуже слухали, і оце, знаєте, втішалися, що через дві неділі воно повинно скінчитися і так далі. І знаєте, що розказував Арістович? Він казав, що він був впевнений, що на 100% Київ захватять. Він був впевнений в цьому. Але він не казав цього спочатку, щоб нікого не лякати. Але вже коли Київ не захватили, то він вже признався в цьому. Він каже, що навіть всередині березня Київ оточували 14 величезних колон, а ми могли досягнути до 3-4. Але він каже, якимсь чудом нас не захватили, а потім відступили від Києва. Знаєте що, дорогі брати та сестри? Я тоді зрозуміла, вони були сильніші нас. Але Господь зберіг нас, як він зберіг Давида. Він зберіг і він захистив нас. І не дав нас здобич зубам тих, які нас шукали. І знаєте, і я згадала це відкриття. Я дуже часто стою на цьому відкритті. Дуже багато років стою на цьому відкритті. Воно мені дуже подобається. Воно дуже підбадьорює мене завжди. Це відкриття, сам Ісус сказав про себе: «Я є Альфа і Омега, я є початок і кінець,
Я є перший і останній. Альфа – це перша літера грецького алфавіту, а омега – остання. І знаєте, і я розумію, якщо Господь почав захищати, почав благословляти, Він почав творити чудеса, то Він і завершить. І я скажу вам так, брати та сестри, щоб ми зараз не чули, щоб зараз не бачили наші очі, попереду ще дуже багато чудес. Щоб ми не відчували, послухайте, ми переживемо цю зиму. Ми переживемо цю війну. І ми переживемо всі ситуації складні, які трапляються в нашому житті. Бо Господь з нами, Він Альфа і Він Омега. Знаєте, ще раз такий приклад приведу. Знаєте, коли почалася війна, ми з сім'єю нікуди не виїжджали. І ми живемо у Свято-Петрівському. І я дивилася у вікно на Ірпінь. І я бачила, як в день і в ніч там вибухи, над ним стоїть дим, вибухи і дим. Це було день і ніч. І, знаєте, воно все ближче. Вже були чутки, що під Білогородкою, а це вже біля Свято-Петрівського. І, знаєте, я читаю новини. Грабують, забирають машини і так далі. І, знаєте, я дивлюся в вікно на мою машину. І думаю, ну заберуть же ж. Ну чесно. Я дивлюся, думаю, заберуть, а мені так жалко. І думаю, ну нікуди нема сховати цю машину. І думаю, заберуть, а мені вона так подобається. Я ще так мало на ній їздила. І знаєте, я вам чесно скажу, уява таке малює. У мене були такі картини в голові. І знаєте, що трапилось? Нічого. Ніхто не забрав мене нічого, вони не підійшли, вони знову відступили і так далі. І знаєте що? Дорогі друзі, я зрозуміла, що не все те, що малюється в нашій голові, воно здійсниться. Ви мене розумієте? Не все те, що страх, він, знаєте, нагнітає, і у нас такі картини в голові малюються. Це просто в голові, це уява. Не все це звершиться. Господь вийде нам на зустріч, Господь захистить, і Господь нас помилує. І я хочу, знаєте, в кінці оцього пункту довіра, я хочу сказати, що таке довіра. Буквально в словарі написано, це впевненість у порядності і доброзичливості іншої сторони. Послухайте, ми довіряємо Богу. Наш Бог порядний і наш Бог доброзичливий. Він саме порядний і саме доброзичливим. Тому ми можемо бути в ньому впевнені. Це і є довіра. Довіряти нашому Господу. Довіряй Господу. І коли тобі страшно, сховайся в ньому. Молися, роздумуй, дивися не на проблему, не на страх. Переведи свої очі і подивися на Господа. Подивися, уяви, що Він накриває тебе своїми крилами. Уяви, що Він ховає тебе, що Він захищає тебе, що Він як щит над тобою. Нічого з тобою не трапиться, бо Господь буде з тобою. Де б ти не був, ти можеш це зробити. І знаєте, довіра, вона веде нас до другої дуже важливої речі. Дуже важливої речі – це подяка. Перше – це довіра, а друге – це подяка. Бо коли ми не довіряємо, нам дуже тяжко дякувати. Подяка. Читаю цей же 57-й псалом, читаю далі. З 5 по 12 вірш. Давид каже, «Я перебуваю серед левів, лежу між тими, хто дихають вогнем. Такі людські нащадки, їхні зуби, як списи і стріли, їхній язик – гострий меч. Будь звеличений понад небеса. Боже, і над усією землею хай буде слава Твоя». Гарний переход. «Вони приготували для моїх ніг капкан, пригнічують мою душу. Вони викопали переді мною яму, але самі впали туди. Зміцнилось моє серце, Боже, серце моє готове, щоб співати і вигравати. Пробудись, хвало мою, пробудись, псалтирію гусла, я розбужу світанок, я прославлятиму Тебе серед людей. Господи, співатиму Тобі між народами, бо велика вище небес милість Твоя і вірність Твоя аж до хмар. Будь звеличений понад небеса, Боже, і над усією землею хай буде слава Твоя». Послухай, читаєш ці вірші, я ж така, знаєте, радість переповнює. Радість. Почалося з того, що мене шукають, я сижу в печері, кругом леви. А знаєте, коли почав славити Бога, коли почав дякувати Бога, знаєте, атмосфера радості, атмосфера перемоги. Послухайте, дорогі друзі, подяка – це те, що буде спасати нас. Подяка – це те, що нас спасає від відчаю, від страху. Вона спасає від депресії. І я скажу вам, знаєте, скажу щось дуже важливе зараз. Дуже важливе. Одночасно в одному серці не може жити і страх, і подяка. Ви мене чуєте? Неможливо одночасно в одному серці, щоб жив страх і подяка.
Якщо ти вибереш дякувати, ця подяка вижене страх. Ти вибереш дякувати, ти приймеш усвідоме рішення. Щоб я зараз не бачив, щоб я не відчував, я приймаю рішення, я буду дякувати. І знаю, що ця подяка витіснить із серця страх, і ти зможеш прославляти Бога, величати Бога, і ти вийдеш з цієї апатії, з цього відчаю, який пробує тебе паралізувати. І знаєте, я передивлялася всі відкриття за 2022 рік. Я вам чесно скажу, брати та сестри, що коли почалася війна, у мене закінчувався вже мій щоденник, куди я записую мої відкриття, коли я молюся, ті слова підтримки, які Господь мені каже, я їх записую. У мене за 26 років християнського життя дуже багато цих таких щоденників з відкриттями, словами Бога, підтримки для мене. Це моє спілкування з Богом, це моє відношення з Богом. І я можу побачити, що я відчувала на кожному етапі свого життя. Знаєте, я зараз туди вертаюся, і я вже забула, як я, наприклад, воювала за спасіння свого чоловіка. Я зараз забула це, чесно вам кажу, я навіть не згадую про це. Але коли я читаю ті відкриття, я знову бачу, Боже, які ти мені давав тоді слова підтримки, які відкриття саме на той період. Потім я бачу, в мене були проблеми з здоров'ям. Я вже про це забула, знаєте, вже біжиш кудись, летиш кудись, забув. Вертаєшся, перечитуєш. Думаєш, Боже, які слова твої були гарні, як вони мені допомогли з усім справитись. І от знаєте, коли почалася війна, в мене було там декілька листочків в щоденнику. Я думаю, якраз до кінця війни хватить, вона скоро закінчиться. Я щось думала, що вона буде неділю. Думаю, вони зрозуміють, що ми їх не хочемо і вони відступлять. У мене були такі думки, чесно. Потім пройшла неділя, потім місяць, а потім я вже завела інший щоденник і вже списала половину. Вже половину списано. І знаєте, я от передивлялася ці відкриття, про що мені Бог казав от в період війни. От цей період вже майже 10 місяців. Знаєте, про що більше всього Бог мені казав? Про те, що я повинна довіряти і дякувати. Бо Господь знав, що мене спасе. Господь знав, що мені допоможе. Господь знав, що мене буде тримати, знаєте, в перемозі, щоб я не здалася. Це довіра і подяка. А ви скажете, за що? Послухайте, за все. Подякую Господу за все. Сьогодні такі, знаєте, служіння, вже через 10 днів буде Новий рік. Подякую Богу за 22 рік. Подякую за те, що в тебе було що їсти. Подякую за те, що було де жити. Подякую за одежу. Подякую за те, що ти живий на служінні. Подякую за домашню групу. Подякую за пастирів, подякую за церкву. Подякуй за людей, які тобі допомагали, сказали хоч одне добре слово тобі в цьому році, підтримали тебе. Подякуй за все це. І знаєте що? І за дні, які були дуже важкі, ми також повинні Богу дякувати. Бо знаєте чого? Вони нас дуже багато чому навчили. Якщо б не ці тяжкі дні, ми б нічому не вчилися. Розумієте? Саме в ці тяжкі дні Господь нас чомусь вчить, наближує нас до себе, відкривається для нас, бо ми тоді, знаєте, дуже смиренні, ми тоді дуже шукаємо, і Господь нам відкривається. Дякувати за все. Я зараз хочу показати таку ілюстрацію. Знаєте, я взяла з собою картину, Стас мені допоможе, да? Ця картина, вона не є шедевром, ви розумієте? Це не шедевр, це не хтось там такий великий майстер її написав. Але цю картину мені подарувала моя домашня група років 15 назад, моя домашня церква. І з того, що я люблю цих людей, я люблю цей подарунок, і він висить у мене на стіні, я переїхала в друге місце жити, я її з собою забрала, знову повісила в коридорі. І знаєте, в цій картині не тільки світлі тона. Ви бачите, що тут є і зовсім темні, тут є більш світліші, більш сіріші, але кожен оцей колір, він дуже потрібний для того, щоб картина була красива. І знаєте, коли підходиш ближче і бачиш тільки от вузько так, думаєш, ну цього так темно, навіщо так багато темних кольорів? Але коли вже бачиш картину всю, закінчену картину, ти відійшов, побачив всю, гарно. І кожен колір, він важливий. І знаєте, в нашому житті так буде. Будуть і світлі дні, будуть і темні дні, і навіть такі чорні дні, тому що Біблія каже, що будуть такі вогняні іспити в наше життя приходити. Але і вони потрібні, бо вони нас вчать чомусь,
вони змінюють наше серце, вони вчать нас Богу довіряти. Бо якщо тільки білі дні, ми Богу не довіряємо тоді. Ми просто живемо, ми просто насолоджуємося життям. Але коли приходять тяжкі дні, чорні дні, ми тоді Богу довіряємось, ми міняємось, ми приймаємо якісь дуже важливі рішення. Ми від чогось відмовляємось, щось навпаки вирішимо придбати. Це все потрібно. Отака картина, да? А дивіться, я вам зараз покажу другу. Стас, тримай, тримай. Тримай, цю вже потримаю я. Дивіться, як вам ця картина? У кого на стіні висить така, скажіть? У кого на стіні висить така картина, скажіть? Але ж все біле, розумієте? Ну, все світле, все біле. Але ми не чіпляємо це на стіну. Знаєте, чому? Бо воно ніяке. Ну, дивишся, і все ніяке. Так і життя, послухайте. Якщо все життя буде складати тільки з світлих, білих, таких, знаєте, днів, безхмарних, то знаєте що? Воно буде просто ніяке. Ми тоді ніколи не будемо цінувати світлі дні, коли не пізнаємо, що таке темні, чорні дні. Ми не будемо радіти світлим дням, коли ми не знаємо, а що таке темні дні. Знаєте, я ніколи... Стас, дуже тобі дякую. Ви знаєте, я ніколи раніше не дякувала за світло і за воду. Ви розумієте мене? Я просто сприймала це як належне. Ну, є, я не звертала на це уваги зовсім. Але коли цього не стало, і коли я спробувала, що таке темрява, що таке, коли нема води, а у нас, коли виключають світло, то нема ні опалення, нема ні води. То знаєте, сьогодні, як включають світло, то ти скачеш так по цій квартирі, в такій подяці, як кожен раз кажу, Боже, я дякую тобі, світло включили. А колись це було просто щось таке, знаєте, просто як належне. Дорогі друзі, наше життя, воно не буде як та картина біла, біла, тільки біла, бо вона буде ніяка. В житті буде різний колір, в житті будуть різні дні, і білі, і чорні, і сірі, і яскраві. А знаєте, а коли ми насолодимося цією картиною, коли вже прийде час, і вона буде завершена? Зараз ми не розуміємо, бо вона не завершена. Але коли прийде час, вона буде завершена, знаєте, ми трошки так відійдемо, вже проживемо, оглянемось, побачимо, все було важливе. Все було важливе. Все абсолютно було важливе. Тому, дорогі друзі, дякую Господу. Сьогодні ми на цьому служінні скажемо йому дякую за все світле, за все темне, за все, що ми пережили в 22-му році. Але ж ми це пережили. Ми з Господом це пережили. І тому ми скажемо йому дякуємо. І знаєте, третє, про що я хочу сказати. Перше – це довіра. Друге – це подяка. А третє, знаєте, подяка, вона веде нас іще до одної важливої такої речі. Це віра. Третє – це віра. Знаєте, віра – це те, що дивиться у майбутнє. Є такий гарний вираз, що віра – це птах, який співає, коли ще на вулиці темно. Ще темно, ще не прийшов ранок. Але цей птах, він знає, що скоро прийде ранок, і він починає співати. Послухайте, ніч, вона не буде вічна. Колись прийде ранок. Але треба вірити. Треба вірити. Дивіться, в 23-й рік з вірою. Давайте перейдемо в 23-й рік з вірою. Знаєте, я зараз прочитаю 139-й псалом, російський переклад 138-й псалом. А український – це 139-й. Це один із моїх найулюбленіших псалмів. Його також написав Давид. І я коли читаю цей псалом, я думаю, наскільки ж Давид Бога знав? Наскільки він знав серце Бога? Тому, знаєте, в нього в житті було скільки... битв різних, але він йшов з довірою з Богу і перемагав. І ось 139-й псалом, 14 по 16 вірш, він каже, «Я славлю тебе за те, що ти мене так дивовижно і прочудово створив. Дивовижні всі твої вчинки, і моя душа це дуже добре усвідомлює. Не була прихована від тебе жодна моя кісточка, хоч я створювався у тайні». Коли в земних глибинах уміло формувалося моє єство.
Мій зародок бачили очі твої, і в книзі твоїй були записані всі майбутні дні, коли ще жодного з них не було. Знаєте, про що цей псалом каже? Що Бог, в нього записані всі дні, наші майбутні дні. Вони були записані в нього ще коли ми не народилися. Ми були ще в чреві нашої матері, а в нього вже були всі дні. А в російському перекладі «всі дні для мене назначені, коли ні одного із них ще не було». А Бог вже знав всі ці дні. Для нас це майбутнє, для нас це невідомість, а Бог їх вже все знає. Послухайте, він не тільки знає, він контролює все. Він знає все про тебе особисто, про мене. Він знає все про нашу церкву, він знає все про нашу країну. Він знає все про любу ситуацію. І тебе лякає, тебе страшить, бо, знаєте, ми люди, якщо ми не знаємо чогось, не можемо контролювати, ми боїмося. Але Господь каже, послухайте, я контролюю. Да, ти не можеш зараз це контролювати, але довірся мені, я контролюю. Я все знаю. Навіть відкриття Іоанна, остання книга Біблії, навіть останні дні землі. Він знає все і про всіх. І знаєте, дорогі друзі, я скажу вам ще один такий приклад з мого життя. Це було на початку мого християнського життя. Я ще не вміла боротися. Ну, вчилася. І ось у мене була дуже така велика життєва криза. І я позвонила пастирю Пилипу і кажу, пастир, що мені робити? Ви ніколи не задавались таким питанням, коли щось у вас в житті не виходить, або якась криза? Питання, що мені робити, щоб стало краще? Що мені робити, щоб змінилося все? Що мені робити? Знаєте, що мені відповів пастир Пилип? Якщо чесно, він дуже практична людина, послідовна людина. І я вже думала, що він мені зараз скаже, пункт номер один, те треба зробити, третє, оце треба зробити. Бо в нього практика була, він знав, як це, як, що треба зробити. І я очікувала, що він мені скаже такі практичні речі. Знаєте, що він мені сказав на моє запитання? Пастор, що мені робити? Він сказав, вірити в Господа Ісуса Христа. Знаєте, я тоді думаю, як це? Як це просто вірити в Господа Ісуса Христа? Така відповідь, знаєте, мені треба щось зробити. Зробити, щоб стало краще. А він мені сказав, треба вірити в Господа Ісуса Христа. Я коли розмірковувала над цим, чесно скажу, я тоді не зрозуміла цього. Мені хотілося другої поради. Але коли я почула це, я прочитала в Біблії, як Ісус Христос відповів своїм учням. Дивіться, Івана, 6 розділ, 28-29 вірш, тут такі слова. Запитали в нього, в Ісуса учні запитали, що нам робити, щоб чинити Божі діла? У відповідь Ісус сказав їм, Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. А в другий переклад каже, щоб ви вірили в того, кого Він послав. Неразово, це неразове дійство. А постійне, саме велике Боже діло в твоєму і моєму житті, знаєте яке? Вірити в Господа Ісуса Христа. Продовжувати вірити в Нього. Щоб ти не бачив, щоб не бачили твої очі, продовжуй вірити в Господа Ісуса Христа. Є такі речі, що ти повинен їх пройти, бо вони тобі назначені. І як би ти не уникав їх, як би ти їх не боявся, ти повинен їх пройти. Чому? Бо так тобі назначено. Бог знає, що це буде тобі на добро. І Він дасть тобі силу це пройти. А ти повинен вірити в Господа Ісуса Христа. Мені дуже хотілося, щоб Бог допоміг і спас мого чоловіка через неділю. Я вам чесно скажу, я дуже цього хотіла. Я очікувала, що це буде через неділю. Я казала, Боже, я залишила роботу, я скільки всього залишила, щоб іти за тобою, Господь, спаси мого чоловіка. Але чомусь Бог розпорядився інакше. І я молилася 3,5 роки за чоловіка. І я плакала, кричала, чому не зараз, тобі що жалко, Господь, чому не зараз, чому ти не можеш це зупинити? Тобі що жалко, я казала Богу, тобі що жалко? Але знаєте, що хотів від мене Бог? Щоб я продовжувала вірити в Господа Ісуса Христа. Я повинна була це пройти саме 3,5 роки. Бо за ці 3,5 роки Бог змінив мій характер. Я відмовилася від багатьох речей,
в своєму житті. І знаєте, коли Господь змінив моє серце, а потім як бонус він спас мого чоловіка. Вже як бонус, знаєте, в розовом ленточці на тобі те, що ти просила. Знаєте, є такі речі, що ми повинні пройти, нам назначено. Бог це бачив, але знаєте що? Він же бачить кінець. Розумієте? Він не тільки бачить, що ти це проходиш зараз. Він бачить кінець, і він знає, ти пройдеш. Ти все це пройдеш. І ми все це пройдемо. Все, що ми зараз переживаємо, послухайте, ми пройдемо. І як церква, як країна, як люди, ми це пройдемо. Ми повинні вірити в Господа Ісуса Христа. Музикант, пройдіть, будь ласка. Знаєте що? Ми повинні, в що ми повинні вірити? Ми про це вже сьогодні казали. Послухай, вір, що Бог є Альфа і Омега. Початок і кінець. Що Він перший і останній. Це Ісус про себе сказав ці слова. Я є перший і останній. Я початок і я кінець. Я Альфа і Омега. Знаєте, про що це заява? Це заява абсолютної влади. Ніхто не може так сказати. Ні одна людина, сама крута, сама популярна, сама, знаєте, людина влади не може так сказати. Бо вона просто людина. Вона сьогодні є, а завтра її вже нема. Але Ісус про себе сказав, я є Альфа і Омега. Знаєте, про що це каже? За ним останнє слово. Він ставить останню крапку. Не людина. Щоб не казали люди, експерти, і ми їх чуємо, боїмося, це ж експерти кажуть. Послухай, експерт – це не є Альфа і Омега. Це просто людина. А Господь є Альфа і Омега. Він бачить це все, він бачить, що кажуть експерти, що кажуть люди, що думаєш ти, що ти уявляєш. Але він каже, довіряй мені, бо я є Альфа і Омега в твоєму житті. Я є Альфа і Омега в вашій країні. Я є Альфа і Омега у всьому світі. Я Альфа і Омега в кожному народі. Я є Альфа і Омега. Це абсолютна влада над усім. Він не тільки все бачить, все знає, він все контролює. Дорогий друг, наш Господь Ісус Христос є володар життя на небі і на землі. У нього вся мудрість, вся сила. У нього є вся святість, у нього є вся любов, вся доброта. Все є в нього. І знаєте що? Давайте ми з вірою в Сина Божого Ісуса Христа, як сказав тут Ісус, ось діло, саме велике діло в твоєму житті. Вір в Господа Ісуса Христа. Давайте ми з вірою в Господа Ісуса перейдемо в 23-й рік. Знаєте що? Коли ви вже буде новорічна ніч, знаєте, що зробіть? Новорічну ніч. За декілька хвилин до Нового року. Де б вони були? В якої компанії б вони були? Якщо ця компанія буде з вами заодно, зробіть це разом. А якщо ні, знаєте, десь відійдіть в сторонку. І просто за декілька хвилин до Нового року почніть Бога дякувати за все. За 22-й рік. Почніть Його дякувати. І декілька хвилин 23-го року почніть благословляти 23-й рік, з вірою дивитися в 23-й рік. Перейдіть з одного року в другий рік з Господом Ісусом Христом. Він буде з вами. Він пройде з вами весь рік. Він пройде з нами весь рік. От в простоті, але дуже щиро. Давайте ми зараз піднімемось. І знаєте, давайте ми звершимо ці дві молитви, дуже важливі молитви. Перше, давайте ми подякуємо Богу. Давайте подякуємо Богу за весь 22-й рік. Давайте подякуємо Богу за всі дні, і світлі, і темні, і яскраві, і сірі. І за ті дні, коли ти плакав, і за ті дні, коли тримав.
робить. Давайте скажемо йому подяку. А друга наша молитва, знаєш, дорогий друг, давайте ми благословимо 23-й рік. Благослови його для себе, перейди з вірою. Почни співати, пташка, коли ще темно, а ти почни співати, бо ранок прийде. І знаєш що, заплануй в цьому році, що ти хочеш в 23-му, в твоєму особистому житті, як ця сестра, про яку казала на початку проповідь. Заплануй, бо життя продовжується. Якщо ти хочеш дружитися, заплануй це. Да, життя продовжується. Тобі треба щось зробити в квартирі, заплануй це зробити. І ти зробиш. Тобі хочеться щось придбати, тобі потрібно щось, заплануй. Тобі потрібні зміни, заплануй. Тобі потрібно від чогось відмовитись, заплануй це і зроби це. Подивися в 23-й рік і знаєш, і скажи, життя продовжується, Господь. Я прожила з тобою 22-й, прожив 22-й. Я перейду в 23-й і буду продовжувати з тобою жити. І ти будеш благословляти, бо ти зі мною був, є і будеш. Давайте ми сьогодні так прийдемо до Господа. До того, який з нами, і до того, який продовжує нас благословляти. Дорогий Господь, ми сьогодні приходимо до Тебе з вдячністю. Знаєш, Господь, якщо б ми не пережили цих страшних чорних днів, ми б навіть і не розуміли, наскільки Ти близький до того, хто в біді. Наскільки ти близький до того, хто в потребі. Бо наші холодильники, Господь, вони не були пусті. У нас було що вдягнути. У нас було з ким спілкуватися, Господь. У нас була церква. І ні одне служіння, Господь, ні одне служіння не було пропущено. Кожної неділі в 22-му році було служіння. Ти давав нам своє слово, яке підкріпляло нас кожного служіння, кожної ранішньої молитви, коли ми зверталися до Тебе. Ти настільки сильно нас благословляв, Господь. Ти нас Духом Святим сповнював. А скільки людей покаялося, а скільки хрестилося. Хрестилося Святим Духом, сімей народилося, Господь. Скільки всього ми придбали, Господь. Ми Тобі дякуємо. Що Ти беріг нас, наших близьких, ми Тебе дякуємо. За наші домашні церкви, за всіх служителів, за нашого єпископа, старшого єпископа. Ми Тебе дякуємо, Господь, за всіх. За Твою таку велику доброту, Господь. Що Ти нас крилами покривав, Господь, коли було дуже страшно. Коли уява малювала такі картинки, Господь. А Ти нам дав силу. Господь, Ти нам дав силу, і ми могли дійти до цього дня, Господь, і ми тут зараз в церкві. Боже, за все Тобі дякуємо. За всі труднощі. За всі, Господь, відповіді. За всі світлі, яскраві дні і за темні. Ми Тобі дякуємо, Господь. Бо ми знаємо, Боже, це було не зря. Це було не марно, Господь. Ти знаєш, навіщо Ти це допустив в нашому житті. І ми Тобі за все це дякуємо. І ми сьогодні з вірою переходимо в 23-й рік. Господь, наші очі відкриті, і ми сьогодні співаємо, Господь, як та пташка. І ми проголошуємо, що 23-й рік буде прекрасним роком для нас. Скільки всього, що попереду, Господь, життя продовжується. Благослови, Господь, тих людей, які планують одружитися. Благослови тих, які планують народити діток. Благослови, Господь, тих, які планують щось придбати, які планують щось зробити в бізнесі. Благослови, Господь, відкри двері і яви свої чудеса. Благослови тих, хто бореться за здоров'я, щоб вони отримали зцілення. Благослови, Господь, служіння, щоб пішла перемога і плоди. Благослови, Господь, благослови, зміни характер той людини, яка бореться, яка з собою бореться. Дай сили перемогти. Благослови примиритися, Господь, ті, хто планує примиритися. Дай сили простити, полюбити, прийняти. Благослови, щоб в сім'ї мир, Господь, дав мир панував. Благослови, Господь. Благослови, Господь, благослови ту людину, Боже, яка духовно, Господь, занепала. Вона дуже ослабла духовно. А Ти, Господь, підніми. І хай 23-й рік це буде роком відродження. Це буде роком оновлення, Господь. Нехай ця людина розквіте, зацвіте і принесе плоди. Я благословляю, Господь, в ім'я Ісуса. І ми сьогодні разом строїмо плани перед Тобою і просимо, Господь, все, що ми запланували, зроби ще більше. От все, що ми запланували, а Ти дай нам ще більше, Господь. Бо ми знаємо, Боже, з Тобою все можливо. Є якась людина, у вас такі сильні борги.
І ви не могли їх віддати навіть в добрий час. Але Господь каже, що ти їх віддаси. От в цей час пустелі, в цей час, коли засуха, а ти віддаси свої борги. Заплануй це, і ти це зробиш. Заплануй, і ти це зробиш. Господь дарує тобі фінансове процвітання. Господь це зробить. У тебе буде зовсім інша робота. У тебе буде інша робота, яка буде тобі подобатися. Ти будеш отримувати задоволення від цієї роботи. Господь тебе благословить. Ти не втратиш, ти придбаєш. Знай, в цей час ти не втратиш, ти придбаєш. Бо Господь буде з тобою. Знаєш, як росток із сухої землі. Ти будеш як той росток із сухої землі. Господь. Бо джерело, воно буде не зверху. Джерело Господь буде знизу. Воно буде зсередини. Господь, це джерело наш Господь. Ти будеш нашим джерелом у 23-му році. І щоб ми не чули, щоб ми не бачили, ми сьогодні віримо тобі, Господь. Ми з тобою все пройдемо, ми з тобою переможемо. І ми тобі за це дякуємо в ім'я Ісуса. І знаєте, дорогі брати та сестри, я молилася за Україну. І наша третя молитва. Знаєте, я вірю, що це слово для України на 2023 рік. І я хочу, щоб ми як церква сьогодні це слово проголосили. Щоб ми могли сказати так і амінь. І проголосити в Україну це слово. Це Псалом 65, з 10 по 14 вірш. Дивіться, що це слово каже. Це слово Боже, а воно живе і діюче. І коли ми з вірою це приймаємо, проголошуємо, воно діє. Воно живе і тому діє. Це звертається до Господа. Ти дбаєш про землю. Наш Господь дбає про землю. Скажіть, ми можемо ставити Україну? Якщо Господь дбає про землю, то Він дбає про Україну. Тому я проголошую, ти дбаєш про землю Україну. Робиш її щедрою, рясно її збагачуєш. Боже, потоки повні води. Ти забезпечуєш їх людей зерном, бо так ти запровадив. Ти зрошуєш її борозни, рівняєш скиби, пом'якшуєш її дощами. Ти благословляєш її зелені паростки. Ти вінчаєш рік своєю щедрістю, а твої стежки буяють добробутом. Буяють добробутом. Волого осідає на посовиськах в пустелі, і пагорби підперезуються радістю. Луги зодягаються з отарами, а долини покриваються збіжжям. Все радісно вигукує і співає. Амінь! Алілуя! І я хочу, щоб ми побачили цей останній. Покажіть, будь ласка, цей останній слайд. І я хочу проголосити. Послухайте, це не просто вислів. Це Боже Слово, яке ми тільки що читали. Все радісно вигукує і співає. А давайте ми проголосимо. Україна вся знову буде радісно вигукувати і співати. Україна радісно вигукує і співає. Амінь, так буде. Вона буде радісно вигукувати і співати. Вона вся буде радісно вигукувати і співати. Господь, каже, буде буяти добробутом. Господь обновить, Господь збудує, Господь захистить, Господь покриє. Ми все переживемо, ми все пройдемо. Господь каже, я захищу вас, довіряйте мені, дякуйте мені, вірте мені. І Господь нас благословить. Як благословив, захистив Давіда, так Він благословить, захистить нас. Давайте ми благословимо нашу землю, Україну. Дорогі Господь і Бог, ми сьогодні благословляємо нашу землю. Ми дякуємо, що живемо в цей час і в цьому місці. Що ми можемо бачити Твої чудеса на свої власні очі. Що можемо благословляти нашу землю. Що можемо з вірою дивитися в 23-й рік. Да, ми як та пташка, яка співає, коли ще темно. Але ми віримо в Твоє Слово. Україна відродиться. Україна відновиться. Україна буде радісно вигукувати і співати. Все буде бояти добробутом. Господь Ісус Христос, Боже мой, на цій землі буде добре жити нам і нашим дітям. Господь, це буде світла, благословенна, чудова земля, Господь. Ти захистиш наші кордони, і вся Україна в єдності буде вигукувати і радісно співати. І ми це, Господь, проголошуємо вірою, і Тебе за це дякуємо. Бо це Ти зробиш своїми чудесами, своєю силою, своєю мудрістю, Господь. Ти є Альфа і Омега, Ти є початок і кінець, Ти є перший і останній. І ми знаємо, нас чекає, Господь, в 2023 році не троєточіє,
не одна крапка, а знак наголосу, да? Оклику, знак оклику. Нас чекає знак оклику. Україна буде радісно вигукувати і співати. Восклицательний знак. Амінь. Давайте ми прославимо нашого Бога. Вірте в це. Проголошуйте це. Для Бога нема нічого неможливого. Слава йому за це.